четвер, 13 червня, друзі. Під вечір, все ж таки я не витримав. І ми сьогодні вже із Джері пішли в ліс. Джері, привітайся. Джері! О, кажи привіт усім. І починаємо ми сьогоднішню нашу прогулянку на схили гори Смерек. Мета перевірити, в якому стані зараз є білі гриби. Можливо, є якісь нові, можливо, будуть якісь цікаві знахідки. Показати красу Карпат, зафіксувати наші трофеї. І от є перша у нас знахідка, друзі. От такий зазирає. Молоденький красень. Молоденький білий гриб. Так він росте собі. Що ж, вимикаємо його. Такий молодий, файний. Файний. Краса, краса. Забираємо. Ідемо далі. Мухоморчики молоденькі теж прорізуються. Якраз із ґрунту, із землі. Все росте. О, ще один. Файний. Забираємо. От ще декілька сіро-рожевих муримухів. О, там іще молоденький росте. Так, є сироїжка, друзі. Подивимося, як вона. Здається, сироїжка, чи що то в нас є? А, ні, то в нас є. То в нас є білюшка. А, ну, таких я не беру. Хоч вони і відносяться, наскільки я пам'ятаю, до істівних грибів. Вони означають, що тут можуть бути білі гриби. Треба пошукати, подивитися. От Джері йде, тільки відійшли, там знайшли першого гриба, а тут ще знахідка. І як гадаєте, хто вгадає, який гриб ми знайшли наступним? Знову білий, підосичник, тепетівець, підберезовик. А ні, от така, друзі, жовтіє лисичка. Файна. Берем. Є лисички, друзі, у лісі. Не в перший раз я їх вже знаходжу. Отже, мали би бути вже і лісові смерекові білі гриби. Треба буде зазирати частіше під смерек. Може, десь є і такі. Знайдемо, покажемо, які. Джері недаремно присів. Він знає, що тут грибниця. Попереднього разу я тут знайшов був, здається, 4 білі, то було позавчора. Ніби все обдивився довкола, ніде нічого не було. А сьогодні теж тут є знахідка, та ще й яка. От ви подивіться. Бачите? Ви його бачите? Ого, ото є гриб. От яка долоня моя, бачите? Ото є потужний гриб. Та ви що? Навіть не знаю, що й казати. Корзинку замалу я, напевно, взяв для такого гриба. Чи може ні?
А яка нога там? Друзі, ви що? Ото є гриб. Мушу його сфотографувати. Друзі, цей красень міг бути і позавчора. Ми його могли не помітити, бо він у траві, був глибоко. А от тепер от такий він виріс. Ох, ти ногу обхватити. Спробуй. Вимикаємо. О! О! Друзі, оце знахідка. Цього року це найбільший гриб. Та ви що, потужний. Оце є він. Ще коби чистенький. Краса. Зараз перевіримо, який він чистий. Та ви що, друзі. У кадр не вміщається. Да, це потужний гриб. Такий гриб. Оце гриб. Так, Джері, ну що ж, спробуємо його почистити, подивитися, наскільки нога на ньому чиста. От корови підійшли якраз, думаю, вони нам не помішають. А ми перевіримо ногу. Так. Та він і не особливо хробачливий, друзі. Я би не сказав, що він сильно хробачливий. Майже чистий. Десь трошечки хробачки є. Трошки так повідрізаємо її. А то ніжно обхватує, лезо коротке. Ну що ж. Корова хоче від нас гриба спробувати, напевно. О, ну він і важить. Що ж, забираємо у корзинку. О, то він не дуже в корзинку влазить. От повна корзинка, зразу один гриб і все. Ну, от корови допомагають нам збирати гриби. Місце від нього закриємо. І йдемо далі. Ну що ж. Знайшов, но зазираю, чи немає ще десь, чи один, чи не один. Один, бачу, є. Других шукаю. Може, десь іще є. Не бачу, друзі, ну то що? Значить, один. Дивимося, який. Здалеку його так замітив і почав роззирати в боки. Файний гриб. Так він росте. Макаємо. О, міцна нога. Так. Викрутили. Гриб білий. Здоровий, файний. Ногу почистимо трошки. Так. Беремо ніж. І так зразу, так як бачу, там є хробачки трошки. На нозі зразу так відтинаємо. Одразу. І дивимося. Ще трошки треба. Ну, одну руку не дуже зручно то робити. Ну, в принципі, далі вже гриб нормальний. І забираємо. До речі, на цьому прийшлося відрізати ногу. Нога дуже потужна, ну, бачите, майже чиста. Шапка буде чиста повністю. Що ж, йдемо далі. Так, передивлюся. Залишки з ноги сховаємо і шукаємо далі. Березовик такий, козарик.
це може хробачливий. Ну, це є хробачливий, трошки лишаємо. Ідемо далі. Краса. А от іще знахідка, друзі. Такий яскравий, з яскравою шапинкою червоною. О, з потужною ногою. Молодесенький підосичник, трипетівець. Микаємо. О, нога файна, молоденький. Все має бути чистий. Тоже заберемо. Айбо файний. Ще суниці такі зустрічаються. Уже переспілі такі. Але смачні. Йдемо далі. Джері бігає. Він тут знає кожну смереку. Грибів він, напевно, більше знайшов, ніж я. Правда, не всі мені показав. Хто знає, може і більше за сьогодні. Що ж, ми йдемо там далі в ліс, перейдемо, позазираємо. І ще там є польові гриблянки, а там далі будуть такі смирикові. Підемо подивимося, що там. Можуть бути там уже і лісові, ялинові, смирикові гриби. Може є, перевіримо. Заходжу в ліс, а тут от такий піддубовик молоденький, синяк. Він не один, от такий вже є, старенький, зрілий. Там іще бачимо, і там іще молоденький зазирає. Спробую приблизити. От бачите. Може, повезе знайти і білого, хащового, лісового. Шукаємо. Ага. Бігає він. Радий. Радий волі. Кліщів нахапає. Ну, нічого. Ну, що ж, друзі. Не бачу поки що тут білих. Поки що не зустрічаються лісові. Однак, оскільки знаходимо лисички, то вони теж можуть попадатися. Ну, поки що у моїй місцевості я не знайшов лісового. Незважаючи на те, що лисички вже є. Вже в другий раз сьогодні от знаходимо лисички. Ну, у лісі синяки є, значить, можуть бути і білі. Просто нам поки що на лісовий білий гриб знайти не повезло. Лисички, от бачите, вони такі молодесенькі. Навіть у лісі, у мокрому вологому лісі, то падав дощ. Падав учора, накрапає сьогодні, і лисичок таких є багато, бачите, молоденьких. Трошки треба часу, лисички довго ростуть, вони підростуть, можна буде їх збирати. Не знаю, як буде масово лисичка цього року, чи не буде масово. О, бачите, знову таки бачимо
Того року лисичок було дуже багато. От як буде з лисичкою цього року, поки що складно спрогнозувати, але вже бачу, що лисичка буде. От якщо буде така волога погода, то може бути і багато грибів. І не тільки лисичок. Що ж, йдемо далі. Зараз я маю намір. Тут ще подивлюся. Так, потім перейду через струмок, перейдемо у інше урочище. Можливо, там щось іще нам повезе. Там більш трав'яні гриби. Ну, можуть бути і лісові так само. Подивимось. Щось там побачив. Не знаю. Не думаю, що білий гриб. Але будемо іти дивитися. Проберемося через ці всі зарослі. Покажемо вам, що то є. Ну, бобовик, синяк. Синяк, друзі. От. Ну що ж, йдемо далі. Джері! Джері, ти де? У лісі, друзі, краса. Спів пташок просто зачаровує. Це щось неймовірне. Так, нап'ємося трошки води. І підемо далі. На вода. Йдемо в тому напрямку. Там є поляна, на якій теж люблять рости трав'яні або польові, як у нас називаємо. Білі гриби. Перевіримо. Може ще там будуть знахідки. Надіюся, будуть. Побачимо. От така сімейка муримухів. Ну, хоч вони і сівні, ми їх не беремо. Зараз у нас не та мета. Наша мета сьогодні білі. В першу чергу білі.
Ну і брали під березовики, під осичники, козарі так називаємо. Ну, у кого як називаються, вони по-різному. У нас трепетівці і підберезники. Із сірого шапинку підберезник, з червоного трепетівець. Постійні глядачі вже знають наші назви. Це для тих, кажу, хто в перший раз на каналі. Що ж, друзі, от такі знахідки. Зелена сироїжка. Вона тут не одна. Перевіримо, чи вони чисті. Ну, це хробачлива. Так, яка наступна у нас? Так само, друзі, так само є хробаки. Так, там ще бачимо. Шкода, якщо все хробачливе буде. Хробачлива. Але то не все. Бачу, тут є ще і там, але я так розумію, ці хробачливі, навіть їх не перевіряю. Були б молоденькі, краще виглядали б, то забирав би, а так хробачливі такі не беремо. Йдемо далі. І знову, друзі, накрапає дощик. Ну що ж, це добре. Це втілює надію, що гриби і надалі будуть рости і радувати нас. Ми будемо їх шукати. Значить, я переходжу через ще один такий невеличкий струмочок. Там зараз має бути ще одне грибне місце. От, якщо там знайдемо, ще буде чудово. Якщо ні, то буде сенс тоді вже повертатися з дому, додому і з тим, що у нас є. Поки йдемо, перевіримо. Передивився. Сюди вони мали рости. Ну, тут поки що ще я їх не бачу. Хоча могли, нас просто хтось міг випередити, сліда, я бачу, є, потоптано. І просто могли позбирати, якщо вони були, то їх міг хтось перед нас сьогодні встигнути забрати. Ну нічого, все одно прогулянка сьогодні виявилася досить результативною. От такі грибочки, отам під шапинкою там ще є більше. Ну, ота знахідка, отой великий гриб. Дуже порадував. Порадувало те, що є лисички, знову знайшли. Підберезовики, підосиновики, є сироїжки, білі гриби. Лісових поки що не вдалося знайти. Однак, все попереду. Будемо шукати. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. І до наступних грибалок, друзі.